Всім привіт! Хочу продемонструвати вам результат мого експерименту цього року. Це експеримент з зимового щеплення, так званого. Щепив плодові дерева за допомогою спеціального секатора для щеплень, а також звичайним ножем методом покращена копулювання. Ну ось, наприклад, кілька дерев, які посадив поряд зі своїм будинком. Ось черешня. Щепив за допомогою секатора. Почуває черешня себе супер, і це не дивлячись на те, що сьогодні вранці у нас був 1 градус морозу. Дуже хороший приклад щеплення. Щепив ножем, метод покращена копулювання, груша. Почуває себе дуже добре. Тобто щеплення з бруньки, бачите, вже виросло до 1, 2, 3, 3 яруса листочків. Супер! Я змістився на 120 км північніше, зараз знаходжусь в садку у моїх батьків. І тут практично всі висаджені саджанці, які я щепив методом зимове щеплення. Але тут в селі є одна проблема, це кури, тому що кури, коли бачать перекопану землю, вони починають порпатись і шукати щось для себе істівне. Тому ось тут рядок з яблунями практично, є кілька груш і одна черешня. І от батько взяв, поклав гілки, от шматок шиферу, щоб кури тут не порпались. Ну от хочу показати результат щеплення. От щеплення, метод покращення копулювання. Це метод при допомозі секатора. Знову секатор. Зроблено супер. Результат, бачите, вже 3 ряди виросло листочків. Тут теж, по-моєму, секатор. Яблуня. Знову яблуня секатор. Знову яблуня секатор. Яблуня секатор. Тут покращена копулювання. Секатор. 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 Покращена копулювання. Покращена копулювання. Секатор знову. Знову секатор. Що це таке? Росте. Гала. Секатор. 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 Черешня. Теж, до речі, секатор. Покращена копулювання. Не секатор. Теж не секатор. Груша. Це в нас що? Секатор. Покращена копулювання. Покращена копулювання. Покращена копулювання. Знову ножем зроблена. Це секатор. От який. Хороше. Це не бачу. І це покращена копулювання. І знову секатор. Наступний ряд. І хочемо показати, як варіант не тільки хороший, але й якби негативний результат щеплення. От, наприклад, черешня. На жаль, бірочка загубилась. Що за сорт черешні, не знаю, але прижилась вона супер. Бачите, листочки розпустились, зелені. Дві бруньки дали зріст. Поки що їх всі залишаю. Супер, черешня прижилась. Ще один варіант черешні. Теж дві бруньки розпустились, ростуть, все супер. А ось варіант, як не приживається дерево, теж черешня. Бруньки ніби спочатку набухли, показували, що буде все добре, але потім після висадки нічого не відбувається, дерево стоїть на місці. Але переживати не варто, тому що ось тут розвивається нижче щеплення на підщепи брунька, вона почне давати гілочку, і на цю підщепу можна буде літом методом окулюровки нащепити, попробувати, принаймні спробувати якийсь сорт черешні. Ось тут теж брунька була виламана, я дивлюсь, може хтось зачепив, чи я зачепив, а знизу
брунька ніби розвивається, все нормально. Так само і тут. Зверху щось пошкодило бруньку, а знизу ніби поки що все нормально. Тут теж от не прижилась черешня, а тут от прижилась, все нормально. Одним словом, всі дерева я вже показувати не буду. По результатам попереднім зимового щеплення найкраще показує себе яблуня. Там десь відсоток виживання у дерев приблизно 90-95, черешні 65-75 і груші теж приблизно 75-85. Груша, але якщо груша приживається, то далі росте дуже стрімко. Власне, ось такий от результат. Перший, я думаю, що далі я теж буду ще знімати одне відео на цю тему. Хочу подивитися, як буде виглядати місце щеплення після того, коли можна буде зняти плівку і подивитись місце зростання підщепи і щепи. Як воно буде виглядати. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.